У зоопарку колумбійського Медельїна свято. Там народилося маля рідкісної мавпи ривуна. Ці тварини, що споконвіку населяли місцеві ліси, через браконьєрство опинилися на межі зникнення. А вирощування їх у неволі – справа дуже копітка. Тож працівників звіринцю поповнення мавпячої родини – значуща подія. Новонароджене маля, за їхніми словами, здорове, грайливе, швидко росте і добре набирає вагу.